Вільний, будь ласка, я сказав. Що вам непонятно? Я говорю, будь ласка, освободить приміщення. Здравствуйте, царь. Очень приятно. Царь. Очень приятно, царь. Очень приятно. Здравствуйте, царь. Очень приятно, царь. Я думаю, без зайвих пояснень зрозуміло, про кого цей випуск програми «Дезрада». А якщо хтось все ж не зрозумів, то далі біографія. Навіть дві біографії однієї людини. Як то кажуть, одна для суспільства, інша справжня. Прилипко Юрій Ілліч, голова Гостомельської селищної ради, 60 років. Народився в селищі міського типу Гостомель. Працював водієм Ірпінського автопарку, заступником голови кооперативу «Нектар», представляв громаду Гостомеля в Ірпінській міській раді протягом трьох скликань. З 2015 року був обраний на посаду Гостомельського селищного голови. Почесний громадянин селища Гостомель, нагороджений багатьма подяками, грамотами й дипломами. А тепер інша сторона біографії селищного голови. Неодноразово потрапляв в поле зору правоохоронних органів як фізична та посадова особа, причетна до скоєння кримінальних злочинів. Юрієві Прилипку оголошувалися підозри у вчиненні злочинів, пов'язаних з жахрайством, привласненням та розтратою чужого майна в особливо великих розмірах. Його звинувачували у зловживанні владою, службовому підробленні документів. 2018 року був відсторонений від посади селищного голови на 60 днів. Звичайно, кар'єра пана Прилипка не одразу розпочалася зі скандалів, кримінальних справ та підозр. На початку свого трудового шляху, 30 років тому, він працював водієм в Ірпінському автопарку. Нам вдалося поспілкуватися з екс-колегою Прилипка. Жінка говорить, що пам'ятає теперішнього селищного голову ще зі шкільних років, бо вони навчалися в паралельних класах. Розповідає про помітну амбіційність пана Прилипка ще з підліткових років і його непересічність в дорослому віці. До 8 класу ми вчились в паралельних класах, потім я пішла далі, він закінчив 8 клас, пішов далі здобувати професію. А далі, кажу, яка він людина. Доросле життя – це не шкільне життя, ми дуже близько з ним так не знайомі зараз, скажімо так. Але то, що у людини є така хватка. Потім він працював водієм, я працювала з клієнтурою, тобто напряму я з ним. Ну просто якісь враження у дитячі є, кажу, ну, такі шкільні, скажімо так. А далі, вибачте, життя пішло у кожного своєю стежкою. Але людина, скажімо так, незаурядна, і людина, яка має потенціал, це однозначно. А як він його використовує, це вже його власний розум, бажання. І наші, так скажете, реалії сьогодення. А далі кар'єра пана Прилипка, як то кажуть, пішла за Фрейдом. Це коли всі дії людини, навіть інколи несвідомі, насправді є наслідками реалізації власних бажань. Ваше влечение к кражам происходит из глубинной потребности. Вам чего-то не хватает в жизни. Я хочу, чтобы вы это нарисовали. Как я могу нарисовать, если не знаю, что это? Доверьтесь кисти. Нужны 13 картин, которые меня преследуют. Овладій проблемами, щоб їх побороти. Іменно. Але пана Прилипка цікавили не картини, як у мультфільмі, а землі. 1993 року він відкрив мале підприємство «Міраж». Саме через цю фірму прокручувалися найбільше оборудки з землею. Правда, не одразу. Перший етап збагачення Юрія Прилипка розпочався 2003 року. Саме тоді він навчився розпайовувати землю. Згідно зі схемою, 10% від отриманих у приватну власність земель віддавали жителям Гостомеля, які стоять у черзі на отримання ділянок. Іначе всіх все влаштовувало. Тільки пану Прилипку дуже важко ділитися з кимось. Про робочу на той час схему збагачення Прилипка і його досягнення ми дізналися з власних джерел. З певних причин говорити на камеру людина відмовилася, тому переповідаємо вам те, що вдалося дізнатися. Він був на «Міражі», підписував всі договори через цю фірму, але коли з ним про щось домовляєшся, він говорив так, але обов'язково кидав. Почалось все з колхозу. Самі паї не можна було скупати, але можна було майнові землі брати у власність. Це землі для сараїв, грабель, інструменту. От Прилипко їх і скуповував, а потім ці землі продавав. Але у Прилипко не виходило робити це нормально. Він постійно брехав, вигадував щось, постійно когось кидав на гроші. Таких прикладів десятки.
На той час Юрій Прилипко серед свого оточення здобув репутацію як людина, з якою не варто вести справ, адже він легко може обманути і просто не віддати гроші чи землю. А от відомим на всю країну він став з іншого приводу. 2014 року після втечі до Росії екс-президента Януковича не встигли ще громадські активісти і майна побачити тодішнього гаранта-втікача, як його почали активно ховати по закромах екс-регіоналів. На склад Юрія Прилипко, наприклад, привезли 1,5 десятка елітних машин втікача Януковича, але хвалитися чи визнавати свою причетність до автівок Прилипко тоді не поспішав. Ну і, звісно, чому саме на його склад перевезли автомобілі, не знав. І як проїхали повз охорону, і коли їх заберуть, все це було таємницею для теперішнього селищного голови. Останній, це вже є один кортеж. Місцеві активісти з вечора побачили кортеж, який не зупинявся на постах, і прослідкували за ним. На складах їх прогнали. Зранку вони приїхали до власника складу питатися, хто ж залишив у нього такий автопарк. Він не знає. Вчора теж мені позвонили, кажуть, що завезли декілька машин. І була яка сутичка. Я в складі вже навіть рідко. Ну, буваю, заходжу. Ми будемо намагатися розібратися, що це за машини, хто їхній власник, яка буде подальша доля цих машин. Тим часом в одній з машин через скло ми побачили карту. На ній чітко видно маршрут з Межигір'я до Гостомеля. Остановіться! Наступна сходинка кар'єри Прилипка була 2015 року. Він обійняв посаду селищного голови Гостомеля. До правління прийшов з порожніми руками. А точніше, з порожніми кишенями. А якщо ще точніше, то з дірками у своїх кишенях. За словами одного з депутатів селищної ради Гостомеля, коли Юрій Прилипко зайняв мерське крісло, його особистий борг сягав понад 2 мільйони доларів. Один з боргів підтверджує відкрита кримінальна справа 2015 року. Прилипко пообіцяв пану Кошелеву земельну ділянку для будівництва власної оселі. Гроші селищний голова отримав в розмірі 148 тисяч доларів США, а ділянку не дав. І вже 2016 року Прилипко оголосили підозру. Прилипко путем зловживання довірою з моєї сторони отримав 200 тисяч доларів для оформления земельного участка, но в итоге деньги взял, а свои обещания не выполнил. Кроме того, умудрился даже дать мне поддельную доверенность на земельные участки. До речі, суди тривають і дотепер. 3 червня 2020 року Прилипку стало погано в залі засідання, а вже 9 червня в цьому ж суді його виправдали. Хоча начебто 3 червня суд хотів задовольнити прохання прокурора і позбавити Прилипка волі на 10 років з конфіскацією майна. Але хто знає, як все було. Наразі пан Кошелев готує апеляцію, щоб повернути свої гроші. Якщо робити висновки з усіх кримінальних проваджень, то, ймовірно, селищний голова брав собі гроші не лише від людей, а й з бюджету. Наприклад, 2018 року за ініціативи голови селищної ради Гостомеля закупили маршрутні міські автобуси, які виявилися настільки технічно застарілими, що їх неможливо було розмитнити. Цього ж року в будинку і в робочому кабінеті мера Гостомеля пройшли обшуки. Вони були пов'язані з фактами нанесення збитків селищному бюджету в особливо великих розмірах. Також Прилипку інкримінували підробку документів та розтрату бюджетних коштів, виділених на капітальний ремонт доріг. На початку 2016 року Прилипко був на порозі другого етапу свого незаконного збагачення. Рік справді став початком змін, і це стає помітно, якщо порівняти декларації Прилипка 2016 року і 2019.
2016-го заробітна плата 131 тисяча гривень за рік, а вже у 2019-му збільшилася майже втричі – трохи більше 300 тисяч гривень. Пенсія – трохи більше 5 тисяч гривень у 2016 році, а у 2019-му – майже 90 тисяч гривень. Мабуть, у 2016-му пан Юрій намагався показати абсолютно всі статки, бо задекларував навіть подарунків на 475 гривень. У 2019-му вже ніхто нічого не дарував, але щось Прилипко продав на більш ніж 2,5 мільйони гривень. 2016 року на сайті Гостомельської селищної ради з'явився презентаційний ролик, щось на кшталт досягнень селищного голови. Показується все, що зроблено і відкрито протягом року. Серед здобутків – спортивна зала для дітей. Урочисте перерізання стрічки, задоволена громада, діти й тренер. Але за даними з наших джерел, все, що робить для будь-кого Юрій Прилипко, в подальшому обходиться вдвічі дорожче. Послуги від голови доводиться відпрацьовувати. Ось, наприклад, відео 2017 року, той самий задоволений тренер з презентаційного ролику Сурен Саргасян. Правда, став героєм іншого, вже менш позитивного відео. Так, на сесії Гостомельської селищної ради протягують генплан без проведення громадських слухань. Жителі протестують, проте голові байдуже. Від розлючених жителів Прилипка захищають тітушки. Разом з ними і Сурен Саргасян. Серед протестуючих є і атовці Гостомеля. Їх обіцяють вислухати, але замість цього б'ють. Не тільки кнутом, а й пряниками. Зараз історія про те, як пан Прилипко видавав землі атошникам і бійцям інших війн. Так, без заперечень, це правильне рішення. І ці чоловіки безумовно заслуговують на отримання земельних ділянок. Але ж і тут все не обійшлося без казусів. Не пусть забирають на здоров'я, я те думав, господі. Як же ти так, кормілець? Царь знає, що робить. Государство не обідніє. Забирайте. Да ты что, сукин сын, самозванец, казенные земли разбазариваешь? Так никаких властей не напасешься. Але за словами селищного голови, земля не державна, а його власна. Точніше, раніше була його, але він поділився нею з громадою. Прям атракціон небувалої щедрості. Земля вся 99,9% приватної власності. Для того, щоб якось роздати людям ділянки, ті, які в нас є, точники є, ви знаєте, дуже багато, Національна гвардія стоїть. Я свою землю ще до приходу віддав 26 гектарів землі. Це окремо треба передачу робити про цю землю. В плані того, що Юрій Ліч свою землю роздав точникам, так як він сказав на відео. За словами депутата, приблизно з 2005 року ця ділянка була виділена в оренду підприємству «Ольвія», яке підконтрольне Юрію Прилипко. Близько 2 років ця компанія не сплачувала орендну плату за користування землею. Сума боргу сягала 2 мільйонів гривень. На той час це 2 мільйони, це були великі гроші. Для того, щоб не сплачувати борг, Юрій Ліч, ну, не Юрій Ліч, вибачте, це директор фірми «Ольвія», хто там на той час був, не знаю, звернувся про визнання цього договору нікчемним і від початку його заключення. Відповідно, користувався, і суд прийняв рішення, і орендна плата не сплатилася. То, відповідно, ну точно не йому належить, це комунальна власність. Комунальна, однозначно. Попутав, якби... Загальний карман зі своїм буває. Є ще третя версія, яку ми отримали з власних джерел. 26 гектарів землі, яку Іліч видав атовцям, він колись пообіцяв продати жителям Росії. Там навіть і задаток взяли, щось таке. Було все на стадії перемовин. А потім почалась війна, і майбутні власники цих ділянок були змушені повернутися в Росію. Там ще розборки якісь були. Прилипко відмовився віддавати їм потім землю. А вони сказали, що все це так не залише, і пообіцяли проблем селищному голові. Тому, мабуть, саме через це Юрій Іліч і вирішив віддати землю військовим. Їм то росіяни нічого не зроблять. А попередньо Прилипко зібрав у військових заяви на отримання земель і відправив їх з проханням видати ділянку лісу для задоволення потреб військових до Кабінету міністрів. Якщо все пройде як треба, то розумієте, тут і проблема з росіянами вирішена, і територія лісу в розпорядженні є. Не генпланом єдиним сердить жителів Гостомеля пан Прилипко. Як виявилося, він надто щедрий на обіцянки. Наприклад,
багато років тому голова дає слово побудувати в Гостомелі дитячий садочок. Люди чекають, купують житло в будинках, розташованих поруч з обіцяним садком. Приходять на сесію селищної ради, щоб нарешті з'ясувати, коли буде довгоочікувана дитяча установа. І селищний керманич майже 5 років розповідає, що скоро все буде. Але цього року щось пішло не так. Тепер Прилипко говорить, що грошей добудувати немає. На реконструкцію садочку потрібні 56 мільйонів гривень. До слова, зазвичай такої суми в інших містах вистачає, щоб з нуля побудувати 2 подібних дитячих заклади. Ми зараз будуємо з бюджетами, що забили ми в бюджет по 1,5 мільйона. 2 садочка ми вирішили в цьому році побудувати. Ми разом з вами, з громадою, почали сьогодні будувати вже дитячий садок. Реконструкція, яка знаходиться рядом. Тобто перші кроки разом з вами вже починаємо робити. Ми зараз будуємо 2 садочки. Один був садочок це на Свято-Покровське. Ми його плануємо на 1 вересня відкриття. Ну, може там з обладнанням, може там пару неділь. Ми ставимо задачу так, щоб 1 вересня і 1 жовтня відкрити ці об'єкти. І будівництво розпочалося. Вже і каденція Прилипка добігає кінця, підростають діти, а от завершити садочок постійно щось заважає. Пліснява на стінах та покриті мохом підвіконня. Так, всередині виглядає будівля недобудованого дитячого садочку у житловому комплексі Покровський. Фото зробили місцеві жителі. Всередині там вже все поціло, все погнило. Скільки тут ще треба вкладати коштів, щоб відновити? І чи можливо це взагалі відновити? І якщо це плесінь, вона взагалі нікуди вже в такому вигляді не дівається, вона все одно там буде. І поки одні жителі селища бідкаються, що немає садочка для малечі, інші люди засмучені, що немає де жити. Ще, звичайно, коли виділяється земля під будівництвом, звичайно, місцева влада не може не знати і не може не бути якби не в курсі всіх справ, які ведуться на цій території. Тому от ми звертались, ми, на жаль, допомоги не отримали. Знаєте, коли ми прийшли в офіс до місцевої влади, а там сидить нетверезому стані чоловік червоного кольору, ну, що можна взяти з цієї місцевої влади? Він дзвонить і каже: Вася, віддай їм гроші. Ну, про що ми можемо говорити? До якої місцевої влади звертатися? Вася посміявся, тому що інша наша група якраз була, коли телефонував йому пан Прилипко. Каже: добре, повернемо. І поклав трубку. Вдруге Юрій Прилипко прославився на всю Україну вже 2018 року. Тоді по всіх центральних телеканалах прогриміла новина про затримання бандформування в Гостомелі, яке займалося рекетирством. Очільником бандформування, за версією слідчих, був голова селищної ради, екс-регіонал Юрій Прилипко. Поліція, швидше! Руки виставляй! Руки виставляй! Руки за голову! Встановили, що до міжрегіонального злочинного угрупування входять переважно колишні спортсмени та в минулому засуджені за тяжкі і особливо тяжкі злочини. Згуртував цю злочинну групу голова однієї селищних рад, що на Київщині, з метою вирішення своїх особистих посадових та бізнесових питань. Тоді затримали чоловіків з кримінальним минулим, які вимагали у людей неіснуючі борги. Інколи вдавалися і до фізичної розправи. У кількох помешканнях, де проводили обшуки, знайшли вогнепальну та холодну зброю, валюту і коштовності. Оперативники внутрішньої безпеки поліції встановили факт причетності учасників цього бандформування до вимагання 50 тисяч гривень чоловіка, погрожуючи йому розправою. Вимагання 50 тисяч доларів США у мешканки Ірпеня, яка займалася підприємницькою діяльністю. Факт стрілянини в громадському місці, де дивом не постраждали випадкові перехожі. І, звичайно, факт нападу на військовослужбовців Національної гвардії України, в результаті чого один з поранених позбувся ока. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Ми розуміємо, що відволіктися від того, як піп намагається відспівати в суді гріхи селищного голови, важко. Тому ми зробили стоп-кадр. Зверніть увагу на цього чоловіка. Це діамантовий зять Юрія Прилипка. Його прізвище – Скуратовський. І до його персони ми ще обов'язково повернемося. В усіх схемах і оборудках головне нічого не переплутати, хоча насправді щось переплутати в селищній раді Гостомеля дуже легко. Бо часом не зрозуміло, хто чим керує, хто кому наказує, хто що вирішує та хто з ким посварився.
Жителі Гостомеля говорять про те, що селищна рада перетворилася на сімейний бізнес Юрія Прилипка. Тому далі детальніше про родину. У Юрія Прилипка троє дітей. Старша донька від першого шлюбу. Ольга – депутатка Гостомельської селищної ради та голова земельної комісії. Друга донька Надія, судячи з усього татова улюблениця, теж депутатка Гостомельської селищної ради, заступниця голови земельної комісії, тобто своєї сестри. Син В'ячеслав Прилипко – колишній депутат Гостомельської селищної ради, екс-прокурор прокуратури Київської області, зараз власник батькового бізнесу. Почнімо з сина. В'ячеслав депутатом був, прокурором був, тепер керує бізнесом батька. Дивом не в селищній раді. Ольга Прилипко, незважаючи на те, що прізвище тата не змінювала, стосунки з ним, за словами жителів Гостомеля, має недобрі. Але на посаду Ольги це не вплинуло. Зараз вона очолює земельну комісію, але багато вирішувати їй не дають. Допомагають керувати справами селища Надія Скуратовська та її чоловік Ростислав. У Наді татовий гонор, у Ростислава Прилипкові гроші. До речі, спочатку Ростислав Скуратовський не дуже квапився говорити, хто він, і просто був завжди поруч з селищним головою на варті його інтересів. Я тебе спрашиваю, ти подошел? Ви командуєте, ти сюди подошел к нам на мероприятие? Это ваш хто, подручник? Хто? Здравствуйте. Хто это вообще? Чи він за вас командує? Ви можете за себе слово держати? Или этот за вас будет слово? Просто он мне уже угрожает. Куда нам подходить, говорит? А он мне же рассказывает потише. Подождите, давайте. Ты бандюк? Кто ты? Зайви про себя. Нет, пусть заявит про себя. Он просто... Про себя мне сказать? Ты на кого вы говорили? Юра, ты на кого? Я рад! Юра, ты что? Что ты мне трогаешь? Не надо. Забери, что вы... Дай вот туда. Хорошо. Кто ты такие? Хорошо. Ты кто такой? На Майдане. Кто ты такой? Я радный. Какие ты радные? Ты взять его. Взять. Если посопи... Посопи, пора. Наразі теперішній діамантовий зять Прилипка працює в селищній раді і, судячи з декларації за 2019 рік своєї дружини Надії, яка задекларувала більш ніж на мільйон дорогоцінного каміння свого чоловіка, не жаліється на своє фінансове становище. Але так було не завжди. До того, як Ростислав побрався з Надією, він був голий і босий. Ми його не знали, він сам з Бородянки. Але чого говорять брилянтовий? Тому що в цьому році Надя, коли зробила декларацію, яку мають робити депутати, да? То там написано, що в її чоловіка Ростислава на 1 200 000, здається, їздив в такій нержавій битій машині з кнопочним телефоном. Це було. Ті часи залишилися позаду. Тепер пан Ростислав зберігає вдома діамантів на кругленьку суму, готівки в нього 14 мільйонів гривень і 80 тисяч доларів теж Ростислав зберігає готівкою. Це все задекларувала його дружина Надія Скуратівська. Про те, скільки коштів у парочки зберігається на банківських рахунках, подружжя вирішило не розповідати. Як і про новенький мерседес, який нещодавно придбала Надія. Вартість автомобіля – 113 тисяч доларів. Після одруження з донькою Прилипка у Ростислава Скуратівського не тільки статки більше, але і повноваження. За словами місцевих, Прилипко керує Гостомелем, а Прилипком керує Скуратівський. Зараз зять контролює все. Ну, а хто такий зять? Ну, якщо ви не довіряєте там, що папа може щось сказати не так, то ви йому вдома там товчіть його, да, і розказуйте йому так чи не так. А в селищній раді не повинно цього бути. Він контролює Прилипка, секретар йому бумаги показує, що ось такі заяви прийшли, що писати, як писати. Люди запити на публічну інформацію пишуть так: Ростислав дозволяє чи відповісти на цей запит, чи просто написати, що цей запит не підпадає під публічну інформацію. Про Надію, улюблену доньку Прилипка і дружину Скуратівського. Її агресивну манеру вирішення всіх справ помітили не тільки ми. Вона завжди поруч з татом і готова говорити разом з ним, а інколи і замість нього. Та і колеги по роботі інколи не витримують, м'яко кажучи, незрозумілої поведінки доньки Прилипка. Я цього... Надія Юріївна, а чого Ростиславу не задекларували? А? Надія Юріївна! Так, я надію, що ви розбираєте. Ну, провокатор. Ну, всі провокатори, кому власне. Яблучко від яблуні, як говориться, падає недалеко. Надія розмовляє з усіма незгодними, зухвало, як і її тато, селищний голова. Ситуації, в яких люди просять допомогти вирішити питання громади, різні, а тон відповіді у більшості випадків однаковий, неприємний. Ми повинні усі мовчати.
І який тільки може підняти руку і сказати, можна я скажу? Вільні, будь ласка, я сказав, що вам непонятно? Я говорю, будь ласка, освободіть приміщення. Такий темперамент і манера спілкування, мабуть, притаманна селищному голові не тільки через те, що за знаком зодіаку він лев, а мабуть і за душевним станом. Бо леви оточують його скрізь – вдома, на роботі і навіть біля будинку творчості Гостомеля. Туди Прилипко перевіз постаменти левів від свого будинку. Може, на щось натякаючи? Не знаємо. Про всі факти життєдіяльності Юрія Прилипка в одній програмі не розповісти, але спробуємо підсумувати дії селищного голови його статками. Згідно з документами, у власності Юрія Прилипка 17 об'єктів нерухомості. 4 будинки загальної квадратури майже 700 квадратних метрів, склади площею понад 37 тисяч квадратних метрів. Для порівняння, це як 544 двокімнатні квартири, 9 земельних ділянок, 5 легковиків, Toyota, Chevrolet, Nissan, 4 вантажівки, серед яких КАМАЗи і ЗІЛи. Volkswagen, на якому їздить наразі селищний голова, в декларації не вказаний. Щоправда, все майно селищного голови перебуває під арештом. Обтяження накладене різними судами по різних кримінальних справах. Це говорить про те, що наразі селищний голова ще багато кому повинен віддати гроші. Тож зберігати майно панові Прилипку допомагають інші наближені до нього люди. Серед них Осецький Максим, кум і друг Надії Скуратовської, доньки Юрія Прилипка. Він має 10 гектарів землі і є співвласником кількох фірм Прилипка. Ще майже 6 гектарів оформлено на Лисенко Олександру, тещу селищного голови Гостомеля. Своїй коханці Марії Лагоцькій, за нашими даними, Прилипко також виділяє землі. Але, мабуть, дуже акуратно, бо знайти документи щодо цих оборудок нам не вдалося. Щоб не бути голослівними і зрозуміти чи навіть спростувати інформацію з різних джерел, ми спробували спитати про діяння і майно у самого селищного голови. Ми поїхали в Гостомель, щоб поспілкуватися з паном Прилипко. Зустріли нас, м'яко кажучи, нерадісно. На запитання відповідати Юрій Прилипко не захотів. Коли вам є до вас запитання, я хочу... У мене нема до вас, будь ласка, запишіть. Ви чуєте, що я... Приберіть руки від мене. Ася, будь ласка, залишіть... Приберіть від мене руки. Артем! Артем! Галя! Викличу поліцію, я... От я першим викличу поліцію, все визивайте. Вільні, будь ласка, я сказав, що вам непонятно? Я говорю, будь ласка, освободіть приміщення. Я ще раз вам кажу, припиніть на мене кричати. У мене до вас є декілька... У мене нема питань до вас, відповіді, нема, розуміли? Чого у вас немає? Нема бажання. Так у вас нема бажання, чи нема відповіді? А ти їх пустить сюди. А чому ми не можемо закончити? Згідно закону України про інформацію ми маємо право знімати. Як поліцію, визовіть її. Як бачите, селищний голова не просто не захотів відповідати на наші запитання, а ще не міг зрозуміти, хто нас туди пустив. Забувши, мабуть, про те, що селищна рада – це не його власне підприємство, а власність громади. І селищний голова – це не бізнес-посада, а клопітка праця на користь всіх родин Гостомеля, а не тільки своєї. Зрозуміло, що ми, як журналісти, не маємо робити висновків, і ми їх не робимо. Ми надаємо вам факти про людей, щоб ви самостійно робили висновки і були обережними. Адже Юрій Прилипко цього року знову балотуватиметься. Довкола Гостомеля він вже розклеїв свої борди, незаконно зайнявши чужі рекламні площі. Поки програма готувалася до ефіру, родина Прилипко-Скуратівських встигли ще декілька разів відрізнитися своїми вчинками. З приємного, ймовірно, для себе самих, але зроблено як для громади, відкрили зону відпочинку біля озера. Дивний збіг обставин. Тільки черговий раз відкрили зону відпочинку на озері, як зразу поруч почалася забудова. Таким чином, Прилипко-Скуратівський зачимали бюджетні кошти збільшили інвестиційну привабливість для житлового комплексу. Думаю, ніхто з гостомельчан не здивується, дізнавшись, що в будівництві котеджного містечка є частка Скуратівських. Через кілька днів після святкового відкриття Скуратівські Прилипки знову відзначилися, скоївши напад на місцевого активіста. Антон Кудінов випадково зустрів селищного голову в одному з місцевих супермаркетів і вирішив поцікавитися, коли пан Прилипко надасть звіт громаді про свою роботу. Такі питання не сподобалися ні охороні селищного голови, ні його зятю Скуратівському.
Друзі, сусіди, привіт! Як багато хто зазначив, просто у прямому ефірі на мене було вчинено напад. Мене оточує, ну я не знаю, десь 3-4 особи. От я стою в прямому ефірі, це знімаю. Вони стають навколо мене, починають мені якісь погрози, залякування. Потім, не знаю звідки, береться зять селищного голови Ростислав Скуратівський, вибігає з торговельного центру ще з двома особами, кидаються на мене з кулаками. І поки наразі більшість кандидатів у передвиборчій гонитві намагаються показати себе якомога краще і бояться бути поміченими в якихось неприємних історіях, то, судячи з усього, клан Прилипка взагалі нічого не боїться. А шкода.